зараз знову правим флангом атакують. Морозюк, його простріл. І удар по воротах Пантєва, черговий результативний. А це вже не стандарт, це вже бачите, Віктор Циганков. Ми кажемо, в першому таймі ми казали, що Віктор не може бити з правої ноги. Дивіться, що він зробив. Це про той момент, який, коли пам'ятаєте, він міг в першому таймі з правої ноги пробити, в ближній кут не вийшло. А забив просто гарний м'яч. Розхитав захисника. Давайте подивимось. Тут віддати належно цю передачу Гармошана. Не пройшла передача, бачите, під лівою. І ну, просто чудовий м'яч забиває. А Ярмоленко би в цій ситуації під ліву перекладав. Ну, бачите, вже будемо зробив по-іншому. Будемо звикати до іншого. Ну що ж, на жаль, якби по першому таймі неможливо було сказати, що буде знову да, така велика перемога, більше ніж три м'ячі, вже 3-0, ще грати і грати. Казав Хацкевич, Віті треба вийти, Вітя вийшов і забив. Сьогодні Циганков дуже активно. Ну ще я вам скажу так. Да.